Підрядники вже застелили поле рулонним газоном. Зараз працюють над оздобленням трибун стадіону та оснащують майданчики для різних видів спорту. Покриття травмобезпечне для того, щоб займалися не тільки футболісти, а і будуть працювати секції боксу, секції боротьби, секції легкої атлетики. Все робиться для того, щоб мешканці займалися спортом в комфортних умовах. Велике футбольне поле, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків та майданчик для кросфіту. «Спартак» має задовільнити спортивні потреби криворіжців. Планується в найкоротший термін завершити укладку резинової плитки, яка вже дозволить потім в листопаді місяці займатися тут легкою атлетикою, проводити змагання, в тому числі з кросфіту, з легкої атлетики, із футболу. Глядацька зона стадіону розрахована на 7 тисяч місць. Згодом встановлять велике електронне табло та потужні прожектори. Під трибунами відремонтують тренувальні зали. В новій трибуні будуть роздівалки для футбольних команд, будуть душові, будуть санузли, будуть кабінети для тренерів. Колись на «Спартаку» проводили різні змагання на першість міста, області та України. Тут тренувалась футбольна команда «Кривбас», яка зараз грає у першій лізі. І сьогодні на легендарному стадіоні не припиняють займатися дитячі команди. Лет, наверное, 30 і ремонтувався поле. Прийшло негодність, і зараз його перевели. Поле в дуже великолепному стані. Трибуни зробили красиві. В общем, це саме. Стадіон європейського стандарту. Здати об'єкт планують у листопаді цього року. Тоді ж на оновленому стадіоні проведуть серію спортивних змагань. Ірина Каблоцька, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.